Різдвяна зустріч Львівського університету третього віку. 30 січня в Митрополичій базиліці відбулася різдвяна зустріч слухачів університету третього віку. Архієпископ Мячеслав Мокшицький побажав усім присутнім міцного здоров'я і Божого благословення, аби кожен, пізнаючи правду життя і воскресіння, міг нести цю радісну новину своїм близьким та знайомим. Участь у цій зустрічі взяла також консул Польщі у Львові пані Наталія Рудчик. Святковий настрій зібрання Львівського університету третього віку збагатив спільний спів колядок, а також солодкий почастунок. Амінь. А з Богочавим ще стало.